Дуже зручно користуватися бездротовими пристроями, наприклад, бездротові навушники або бездротова зарядка для смартфону. І пилососи не є винятком. Пилосос зі вбудованим акумулятором чудовий тим, що будь-якої миті готовий до роботи. Будь-якої миті без зайвої метушні його можна взяти в руки, прибрати в спальні, вітальні або навіть в салоні автомобіля. Пилососити ним можна меблі, підлогу або килимові покриття завдяки різним насадкам і різним варіантам використання одного і того ж пилососа. У цьому відео знайомимося одразу з двома версіями однієї моделі від компанії Dreamy Tech. Це Dreamy P10 та P10 Pro. Це два бездротові пилососи з трохи різними характеристиками та насадками. Будемо розбиратися, який краще підійде для вас. Отож, почнемо! Про вартість та наявність цих та інших бездротових пилососів дізнавайтеся за посиланнями в описі цього відео. Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити лайк цьому огляду. Обов'язково підписуйтеся на наші соціальні мережі та телеграм, якщо цікавитеся покупкою новинок техніки за найкращими цінами. Ось дві білі коробки, на яких одразу видно, що моделі випускаються з акцентами різних кольорів на корпусі. Базова модель – це сірі акценти на корпусі, а версія із золотистою трубкою – це Pro модель. Завжди цікаво заглянути в коробку з новим пристроєм. Тут одразу можна помітити, що комплекти пилососів дещо відрізняються. У обох моделей є в комплекті основна моторизована щітка з м'яким валом для прибирання твердих покриттів. Є також універсальна щілинна насадка зі щіточкою. А ось невелика насадка у вигляді турбощітки для чищення м'яких меблів або салону авто є тільки у моделі P10 Pro. Конструкція пилососів цілком звична для подібних моделей. Це основна частина з двигуном, на якій кріпиться акумулятор, що знімається. Зверху знаходиться контейнер для сміття ємністю у 500 мл. У контейнері сміття фільтрується на двох рівнях. Спочатку великі частинки залишаються в ємності, а далі повітря проходить через фільтр, що знімається. І контейнер і фільтр можна згодом мити. Головне не забувати висушити їх повністю перед використанням. За контейнерами перед двигуном розташований ще один фільтр з високим ступенем очищення, який очищає повітря до 99, майже 0,9% і може захопити частинки пилу розміром до 0,3 мікрометрів. Для розуміння, товщина людського волосся становить приблизно 100 мікрометрів, а тут фільтр затримує часточки розміром до 0,3 мікрометри, тобто у 300 разів менше, ніж товщина людського волосся. І це дуже важливо, особливо для людей, які страждають від алергії. До основної частини пилососа кріпиться трубка, до труби основна велика щітка з мотором. Щітка найважливіша для прибирання частина. Її вал обертається і допомагає збирати сміття. Вал можна зняти для очищення або миття, та й взагалі для догляду за деталями пилососа. Замість труби можна встановити щілинну насадку, вона допоможе при чистці меблів або для клавіатури знадобиться. Повторюсь, тільки у моделі Pro можна замість труби встановити міні-турбощітку з валом, що обертається. І ось такою щіткою можна дуже ретельно попилососити будь-які м'які меблі або салон автомобіля. Звичайно, за допомогою стандартної моделі P10 без такої щітки можна поприбиратися в автомобілі або почистити меблі, але зі щіткою це зробити набагато зручніше, ефективніше і швидше. За зовнішнім виглядом пилососи майже неможливо відрізнити, вони виглядають однаково, але різниця є за ціною і, значить, за характеристиками. І ось вона, ця різниця. У пилососів різні за оборотами та потужністю мотори. Це 350 Вт у P10 і 410 Вт у P10 Pro. І різниця оборотів моторів – це 100 та 120 тисяч оборотів на хвилину у P10 та P10 Pro відповідно. А якщо потужність різна, то логічно, що і потужність всмоктування, за даними виробника, різна. Це 100 і 130 аероватт у P10 та P10 Pro відповідно. Крім того, у пилососів ще й різні акумулятори на 45 у P10 і 60 Вт-годин у P10 Pro. І напевне тому, що у моделі Pro акумулятор більший за ємністю, вона працює до 60 хвилин на одному заряді, а ось модель стандартна працює до 50 хвилин на одному заряді.
Управління пилососів – це кнопка запуску і ще дві кнопки. Одна для вибору рівня потужності і друга із замочком, яка залишає пилосос постійно увімкненим. Для його роботи не потрібно буде постійно утримувати кнопку включення. Щоб вийти з режиму постійної роботи, потрібно натиснути кнопку запуску ще раз. Я за той час, що готував огляди, так і користувався цими пилососами за допомогою кнопки блокування вимкнення, бо це значно зручніше, адже не потрібно постійно утримувати кнопку ввімкнення. У пилососів є індикатор заряду акумулятора та рівня потужності. Під час роботи світиться синє коло, а при розрядженні акумулятора коло стає червоним. А тепер давайте перейдемо до тестів, бо мені особисто захотілося відчути різницю між двома моделями, характеристики яких не однакові. Спочатку я прибирав сміття на різних рівнях потужності на твердому покритті, і скажу чесно, одразу я майже не помітив різниці. Обидва пилососи непогано прибирають навіть на першій швидкості, трохи краще на другій і швидше на третій. Тому я перейшов до тестів на килимку з коротким ворсом. Перша, друга і третя швидкість і приблизно той же результат. Пилососи справляються добре, просто через те, що килимок маленький, він трохи спливав зі свого місця і прилипав на більш високій потужності до щітки. І я вирішив трохи ускладнити, просто втоптати умовне сміття в килимок і повторити знову. Знову різні швидкості і приблизно той же результат. Пилососи краще справляються на високій потужності і трохи гірше на низькій. І на цей раз мені нарешті вдалося відчути помітну різницю між моделями. Ні, не в якості прибирання, прибирають вони майже однаково, а різниця стала помітна саме в тривалості роботи. Стандартна модель без приставки Pro саме під час прибирання на килимку з таким ось більш високим навантаженням при довгій роботі через певний час відмовлялася продовжувати прибирання зі значком перевантаження щітки. На твердому ж покритті обидва пилососи працюють дійсно приблизно так, як і зазначено виробником, близько години на одному заряді при мінімальній потужності та чистих фільтрах. Мені також стало цікаво, скільки кожна з моделей зможе пропрацювати на одному заряді на максимальній потужності. І ось цей тест. Отже, результат кожної моделі понад 9,5 хвилин роботи на одному заряді, і тепер ви точно знаєте, що висока потужність помітно зменшує час автономної роботи. До речі, заряджаються пилососи за 2,5 і 3 години відповідно, і заряджати акумулятори можна як у навісному настінному кріпленні, так і окремо від пилососа. Це вже як вам зручно. Швидкий висновок. Якби я купував зараз один з цих пилососів, то мій вибір – це модель P10 Pro. Він довше працює на одному заряді і у нього є зручна турбощітка, яка допомагає чистити меблі та салон авто. Але якщо у вас невелике приміщення і в цьому приміщенні немає килимових покриттів, то цілком можна обійтися і більш простою стандартною моделлю P10. Тому що різницю у прибиранні просто неможливо помітити. Обидва пилососи прибирають якісно. Нагадую, що вартість цих пилососів можна дізнатися за посиланнями у описі до цього відео. У коментарях до цього огляду розкажіть, який би з цих пилососів обрали ви. Також не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та подивіться ще один з наших нових оглядів.